Господарі МФК «Миколаїв», які грали у синій формі, на третій хвилині створили нагоду біля воріт Чорноморця. Втім, Вадим Яворський пробив повз рамку. На 9-й хвилині півзахисник моряків Ілля Путря в межах штрафного майданчика пробив над воротами господарів. На 41-й хвилині корабели відкрили рахунок у матчі. Нападник господарів Вадим Яворський з далекої відстані пробив у верхній кут воріт Данила Варакути 1-0. На 44-й хвилині півзахисник гостей Артур Авагімян зі штрафного пробив у ствір воріт корабелів. Втім, голкіпер Богдан Лободров перевів м'яч на кутовий. На 68-й хвилині гравець моряків Артур Авагімян зі стандартного положення пробив над воротами господарів. Двічі мав нагоду збільшити рахунок у цьому протистоянні гравець корабелів Сергій Кравченко. Втім, голкіпер чорноморця Данило Варакута врятував команду від пропущених голів. У підсумку арбітр зустрічі зафіксував перемогу миколаївців і вихід до 1/16 фіналу Кубка України. Відповідальна гра, тому давлив результат на дві команди. Відповідальна гра, тому результат тиснув на обидві команди. Через це вийшла така нервова гра. І плюс фанати в кінці вибігли. Чинили тиск, який своєрідний. З точки зору тактики, так, ми втілили все, що задумали. Добре, що Яворський забив. Так, гра відповідальна. Єдине, що могли, ще Кравченко вийшов, міг забити. Ну, сьогодні ми зробили велику ротацію, 7 нових гравців. Молодих гравців 18-20 років. Я задоволений грою, але не задоволений результатом. Наступний матч Миколаїв зіграє на виїзді 21 вересня проти дебютанта першої ліги футбольного клубу «Альянс» Сумської області. Олександр Гресь, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Thank you.